Мої вітання глядачам телеканалу АТВ. В ефірі Влада Сумчана. І сьогодні ми говоримо із заступником Сумського міського голови Ольгою Волошиною. Доброго дня, Ольга Михайлівна. 2012 року у Сумах запрацював центр надання адміністративних послуг, де всю інформацію і необхідні послуги можна отримувати через систему єдиного вікна. Як оцінюєте роботу центру за ці 6 років? Достатньо успішно працює наш. Звичайно, є проблеми, ніхто не говорить, але завдання наше, як найближче до кожного мешканця міста, донести всі ті наші послуги, які надає Сумський ЦНАП. Значить, вивчили ми питання розширення нашої діяльності. Весною вийшли з пропозицією для того, щоб нам відкрити як мінімум 2 філіали. На даний час опрацьовано відкриття 3 філіалів в нашому місті. Саме найперше, це ми на Романа Атаманюка, і я думаю, що до кінця року ми там зробимо ремонт, і вже після Нового року там відкриється філія ЦНАПу. Другий, ми виїхали на район Руменської, там, де була почта, і там приміщення достатньо велике. Депутати підтримали, передали нам приміщення, і з нового року там будуть виділені кошти на його ремонт. І думаємо, що до середини 2019 року ми також там зайдемо і відкриємо філію. І була ініціатива міського голови, щоб додатково відкрити нам філію нашу на Герасима Кондратьєва у центрі АТО нашому. Тому там також ми облюбували прекрасно кабінет на 4 робочі місця. Ми також до Нового року там їх облаштуємо і відкриємо, щоб людям було зручно отримувати послуги якраз у цих місцях. Проблемне питання ще і в коштах, і в приміщенні, якраз 9, 10, 11, 12 мікрорайон. Але теж ми шукаємо приміщення, де б людям там відкрити філію, щоб людям було зручно. Плюс до того, ми працюємо зараз, уже законодавство готове, пілотний проєкт по Києву іде, передача РАКСів, повноважень на ЦНАПи. От, якщо пілотний проєкт, і ми надіємося, що там закінчиться він дуже успішно, то будемо говорити так, що після Нового року, мабуть, на рівні України ми отримаємо повноваження, щоб ми взяли ці послуги на себе. На рівні України також опрацьовується, і ми чекаємо, що вже достатньо скоро передадуть нам повноваження МРЕО. Це видача водійських посвідчень, оформлення документів на нові машини, там не потрібно не оглядати нічого ніде, тобто сфера послуг у нас буде розширюватися якнайдалі. Ну і, звичайно, коли в нас філії відкриються, то і на Романа Атаманюка, і на Роменський ми плануємо поставити обладнання, що буде дозволяти нам видавати таку послугу, надавати населенню, яка дуже популярна серед нас, виготовлення закордонних паспортів і IT-карток. Тому що черги в нас дуже великі, 4 робочі місця. Ми не встигаємо задовольнити без черг попит населення. Тому, коли ми розширимо ці послуги, в нас буде можливість більше отримувати паспортів, оформляти все, то я думаю, що для населення це буде і зручно, і черг у нас набагато поменшає. Зараз дуже великий потік людей, які реєструються як ФОПи, тому що законодавство змінюється, і податкова зараз, і охорона праці перевіряють це правильно. Всі люди, які проводять свою підприємницьку діяльність, повинні бути зареєстровані. В зв'язку з тим, що там штрафні санкції дуже великі, по місту зразу інформація поширилася, і є такі дні, що до 100 чоловік реєструються як ФОПи. 80-100 чоловік. Це достатньо багато, звичайно, тоді і черги викликають. Потім поїздки за кордон. З весни починається теж дуже багато закордонних паспортів, ажіотаж такий, тому що звичайно, відпочинок на все, і люди так масово йдуть в цей період. З різних причин буває по-різному.
Але черги достатньо ще є, люди користуються попитом. Плюс до того ЦНАП пішов на вирішення проблем людей, щоб їм зручно було. У нас є представники міськводоканалу, які, значить, департаменту соціального захисту у нас є, представники МРЕОВ приходять до нас. Тобто на місці, щоб людина пройшла, різні інстанції, вони в одному кабінеті підійшли, всі довідки і всі питання повирішували, і не потрібно бігати людей, ганяти по всьому місту. Все це в одному місці. Це дуже зручно для людей. Якраз це побажання наших мешканців було. І ми враховуємо ці побажання для того, щоб людям як незручніше було, щоб вони прийшли в одне місце і отримали всі ці послуги в одному місці. Ольга Михайлівна, ви разом із інспекцією благоустрою, із Нацполіцією, із патрульною поліцією сьогодні проводите рейди центральними вулицями міста із метою виявити стихійних торгівців. Скільки вже виявлено таких порушників і які заходи вживаються, щоб якось вирішити цю проблему? Хочу сказати, що не саме головне нам поповнити бюджет міста, коли ми проводимо якраз наші рейди по, будемо казати, не боротьбі з стихійною торгівлею, а про тому, щоб ми просто-напросто допомогли людям піти з стихійної торгівлі і зайняти своє місце в законному порядку. Значить, саме головне для міської влади, для Олександра Миколайовича і для нас, як для людей, які працюють в його команді, це те, щоб створити для людей умови, щоб вони перейшли, займалися цією діяльністю в законному руслі. Значить, дуже багато зараз вже створено, значить, робочі місця разом з Євробазаром. Більше 200 місць створено для людей, які приїжджають з села і торгують своєю продукцією. По 2 гривні, тобто це тільки за те, що прибирання, там якесь світло і таке, і більш ні за що вони не сплачують. Ті люди, які, ну, перекупники, не перекупники, це також підприємці, які займаються діяльністю. Хтось привозить за машиною, хтось привозить 100 кілограм. Вони займають свою нішу, вони сплачують 6 за 6 гривень, вони користуються ячейками там і всім останнім. Зручно людям, зручно і населенню міста. От саме головне наше завдання дійсно дати місця, знайти місця людям, щоб вони перейшли із стихійної торгівлі у нормальні цивілізовані умови. Тому що це, ну, і незручно, і неправильно, коли стоїть та сама бабуся на асфальті, і непонятно, на чому там сидить вона, на холоді, на всьому, і, або з землі вона торгує. Всі повинні мати комфортні умови. Звичайно, коли люди порушують і порушують дійсно серйозно, складаються протоколи. Протоколи складаються адміністративні і передаються до адмінкомісії. Це не означає, що по всіх протоколах люди отримують штрафи. Ні. 373 протоколи ми в цьому році вже закрили. Люди, які розуміють, що вони порушили, люди, які виправляються, усувають недоліки, звичайно, ми ці протоколи анулюємо. Штрафні санкції теж різні. Якщо ця людина не підприємець, то штрафні санкції від 340 гривень до 1360. Хто перший раз, то, звичайно, і порушив, і не виправився, перша штрафна санкція 360, як правило. От. Якщо людина 3-4 рази постійно порушує, звичайно, тут кожного разу, коли виписується протокол, 1360 на злосних порушників. Таких їх небагато по місту. Якщо це підприємець, там штрафна санкція від 850 до 1700. Тут також дивимося, в залежності від того, яке порушення, як людина реагує, усвідомлює, не усвідомлює. Буває таке, що на адмінкомісію приходять, ми бачимо, що, ну да, людина зробила порушення, але вона починає казати, що ні, я як робила, так і буду, і порушення все, людина не усвідомлює. Тоді караємо по повній уже мірі покарання, по 1700. А коли людина приходить, каже, да, я розумію, ну ви розумієте, я порушила, ну от не знала, не спіла там, і так далі, не оформила, але от я подала те, друге, знала, що от так от,
Там мінімальна штрафна санкція. Тобто, саме основне наше завдання – не покарати людину, а провести роз'яснювальну, тобто превентивну роботу. От, і так, да, але це робота, яка ще надає поповнення до бюджету. За 9 місяців цього року ми вже до бюджету внесли 870 тисяч. Тобто, я думаю, на кінець року ми на мільйон поповнимо. Якщо порівняти з минулим роком, було 480 тисяч. На селянський базар перейшли ті люди, які раніше стояли на вулиці Засумській попід дорогою. Їм надали 200 місць, а чи будуть надаватися ще, може, десь на інших територіях? Ну, я скажу так, на даний час практично всі, хто мав бажання, ми туди перевели. Я розумію, що життя складне, не вистачає, наприклад, пенсії, да, але зробити соціальні місця, соціальний риночок, якщо потрібно, і влада над цим працює, опрацьовуємо ми, що, можливо, в центрі міста або з Євробазаром, або окремо комунальне якесь підприємство. І ми напрацюємо це разом з депутатами, щоб ще додати або соціальний ринок, або розширити соціальні місця. Тому що на даний час можна сказати, що проблема майже вирішена, тому що стоять із квітковим посадковим матеріалом і з таким посадковим матеріалом. Це по рішенню виконкому. Тобто практично там чоловік 10, які стоять на Засумці, от у того не з квітковим матеріалом, тобто їх десь треба розмістити. А так, в основному, ми вже вирішили це питання. Але прийде весна, коли почнеться зелень, почнеться городи, почнеться все. У людей будуть залишки, із села приїжджатимуть. Не все в селянський ринок ми ведемо. Тому і Євробазар повинен подумати, де розширювати, і міська влада працює над тим, щоб більше місць створити. Можливо, я говорила на радіо, от була я за кордоном, там скрізь нормально, коли перекривають декілька вулиць, і на певний період дають це під ринок. Тобто люди знають, що в понеділок, там, наприклад, середа і п'ятниця, ось тут якраз перекрито, і там буде ринок. І овочевий, і речовий ринок. Відторгували до 3 годин, все прибрали, з 3 годин вже рух, не видно навіть, що там були. Прекрасно, всім зручно, закупили продукцію ту, яка зразу з села приїхала, людям близько зручно, і бюджет поповнюється. Тобто, чому б і ні, вивчаємо і ці питання, але не так швидко, за один день це не вирішиться. А у тих людей, які зараз на селянському базарі, у них є відповідні документи, дозволи? Не у всіх документація. Хто, значить, займається підприємницькою діяльністю, да, дійсно, там вони зареєстровані як ФОПи в основному, або, значить, є ФОПи, які наймають своїх працівників. Які люди з села, вони привозять довідку, що вони, дійсно, їхнє господарство. Це було ще, як вони стояли на Засумській. Ми всіх перевірили, всі привозили довідки, що вони в селі мають свою землю, вони вирощують. Або хто, наприклад, і в місті, але має там 10-12 суток, ще скільки. Квартальна давала таку довідку, завірялися вони в департаменті інфраструктури. І так само, тобто вони не є підприємцями, але вони свою продукцію залишки, вони продають тут. Тому оце в такому руслі дійсно перевіряється. І коли вони там стоять, то є лабораторії, які перевіряють те саме м'ясо, те саме молоко, творог там і так далі. Тобто все це контрольовано, будемо казати так. А як сьогодні контролюєте діяльність підприємств торгівлі, побуту і готельного обслуговування у нашому місті? Ми часто і густо робимо розпорядження комісійне таке, або Держспоживслужба є ініціатором, або, можливо, якщо є у нас скарга і вона така системна для закладів торгівлі, тоді створюємо комісію. В комісію, як правило, входить відділ торгівлі, Держспоживслужба, входить інспекція з благоустрою, інколи ми долучаємо туди і поліцію, бо, як правило, наприклад, приготування швидкої їжі.
то там поліцію залучали. Або магазин «Феєрія», от, де була скарга, також залучали і поліцію. Тобто різні структурні підрозділи, десь архітектуру залучаємо, десь ГАЗК, десь охорону праці. Тобто комісійно дивлячись, яке питання ми розглядаємо. І виходимо і дивимося, є по скарзі, а є, щоб попередити, от так, як по ботулізму було. От і Київ надавав, і бачили ми самі, що от гостра проблема. Тоді ми виконуємо. Так само ми проводили моніторинг, наприклад, закладів торгівлі, тому що змінювали законодавство з травня місяця. Ми проводили і по наслідках того, як ми промоніторили, не було ніяких штрафів, не було нічого. Ми роз'яснили законодавство, потім тричі проводили нараду широку для операторів ринку. Ми повідомляли, розповідали, як зміниться законодавство, які ризики, що нового. І от спочатку перший раз, звичайно, люди були шоковані. Раз така комісія, все це будуть карати. Тобто такий ажіотаж був, такий перелік був в операторів ринку. А потім зрозуміли, що ми пішли допомагати їм, роз'яснювати все. І дуже багато зараз звертаються в відділ торгівлі. А що змінилося? А що потрібно? А прийдіть, подивіться, як в нас. А можна переїдемо, ми у вас порадимося. Тобто один одному повинні допомогти, тому що, як я люблю говорити, ми живемо і пливемо в одній лодці, і якщо десь порушується по торгівлі, то мають проблеми всі з отруєнням, бо тяжке захворювання, медицина, влада, і пішло все. Тому один одному потрібно допомагати, підказувати все. Звичайно, якщо хтось принципово не виконує, порушує, то потрібно карати. Карати це в самому останньому випадку. А так роз'яснена робота, взаєморозуміння, допомога один одному, поради, то оце найбільш ефективний метод роботи і комфортно тоді буде в нашому місці всім. А щодо територій, які прилеглі до цих об'єктів, до об'єктів громадського харчування, побутового обслуговування, готелів. Як відбувається їх благоустрій сьогодні? Для благоустрою, значить, саме найперше, якщо відкривається якийсь об'єкт торгівлі, що в першу чергу повинна бути вся територія, не відкриваємо, поки не облаштують благоустрій. Це і плитка, це і насадження, це розроблення інспекції благоустрою, паспорту благоустрою даної території. Тобто від цих до цих закріплюється територія, зелені насадження, територія, яка покрита твердим покриттям, все повністю. І говориться, як повинні. Потім контролюється, згідно цього паспорту благоустрою, щоб підприємець утримував, і не тільки торгівля, любий підприємець утримував свою територію в належному порядку. От якраз зараз ми міняємо, опрацьовуємо, значить, зміни до того, як вони будуть платити за сміття, і там будуть, якраз ми подивилися, що санітарні паспорти, як такі, вони нічим не передбачені, і вони не потрібні. Там потрібна площа об'єкту, яким ми дивимося, а це дається ж паспорт вони розробляють, коли відкриваються, там площа вказана. Потрібна площа вказується у паспорті благоустрою, яка з твердим покриттям, потрібна площа, яка з зеленими насадженнями, якщо такі є. Ну і далі кількість працюючих там. І є у нас схема санчистки міста, там розроблено у нас все повністю, хто за що, скільки повинен платити. Згідно цього, значить, оплачують за прибирання території. Але якщо не покошена трава, чи брудно там, чи ще щось, інспекція благоустрою приходе, складає протокол, і якщо усунути недоліки, значить, ми закриваємо. Якщо ні, штрафні санкції, дивлячись, які порушення. Буває таке в центрі міста, проспект Шевченка, невелика територія, не покошено, трава по півметра, а то й більше. І кажуть, так, а скільки ми вже покосили? Вибачте, ви в центрі міста, ви повинні її утримувати у належному стані постійно. Звичайно, беремо, і ще й на адмінкомісію не з'являється. Значить, по протоколу 1700. Якщо людина, і невелика, прийшли більше 10 сантиметрів, але вже є порушення, виписали, тут же ж бігом зробили, і це не системне порушення, це
інколи, значить, все. Я не скажу, що ми працюємо ідеально. З різних причин по-різному спрацюємо, але я думаю, що інспекція з благоутрію у нас дуже добре працює, тому що їх 10 чоловік інспекторів, які можуть складати протоколи, і об'єм роботи їх дуже великий, дуже. Це і на зелених насадженнях, де ставлять на газонах транспорт. Це і розкриття, і розриття, і закриття цих дозволів по цьому всьому. Це і реклама незаконна. Це і десь там хтось в приватному секторі держить тварини і невідповідно скарги розглядаємо. Це і стихійна торгівля. Ну, маса всього, дуже-дуже багато. Вона ніби робота так і не видно, ніби спонтанно, але я вже от з квітня місяця пішов другий рік, як працюю. І вже достатньо добре володію всіми обов'язками структурних підрозділ, то я дивлюся, що дійсно інспекція благоутрію зробила дуже багато, і відділ торгівлі, його ніби й не видно. Але в той же час я дивлюся, які колосальні роботи вони проводять, тихо, спокійно. Я вважаю, що якщо роботи не видно і проблем немає, то найправильніше там роблять. І показником роботи моїх структурних підрозділів є один єдиний. Якщо до мене на прийом люди не йдуть, значить мої структурні підрозділи працюють правильно. А якщо дійшли до мене, значить вони погано спрацювали. А якщо по моїх питаннях, моїх структурних підрозділів, до міського голови, то їй я погано працюю. Ми повинні працювати так з людьми, щоб скарги розглядалися в своєму структурному підрозділі. Буває таке, що прийдуть, інколи кажуть, та й не по моєму питанню, Олена Михайловна, ну прийшов, оце розкажу, мені легше, люди самі розуміють. Але це основний показник.